11-річна Надія чекає свого виходу за ігровий стіл, а поки міцно тримає ракетку в руках. Для неї вона предмет гордості. На змаганнях спортсменка її ніколи не змінює. З цією ракеткою дівчина встигла виграти чимало всеукраїнських турнірів. Повторити свій успіх сподівається і в Запоріжжі. Я сюди приїхала грати своє удовольствие. Мені подобається займатися тенісом і грати на великих соревнованнях. Я чувствую страх, но когда я ухожу, я чувствую, що я вже нічого не боюсь. Заробити очки на рейтинговому турнірі сподівається також Дмитро. Не дивлячись на свій юний вік, 10-річний спортсмен вже встиг виступити на багатьох турнірах в Україні. У Запоріжжі сподівається зіграти не менш успішно. Каже, конкуренція серйозна. Є немножко. Смотря какой игрок сильный, тогда есть волнение, а когда слабенький, ну тоже есть волнение, но поменьше. Перерывами бывает, подряд сразу вызывает, когда подряд тяжеловато, потому что усталость, а когда с перерывами, понятно, отдыхаю и уже я полегче. Цей турнір внесений до календаря всеукраїнських змагань і є рейтинговим. У молодшій віковій групі більшість спортсменів – початківці. У старшій представлені титуловані тенісисти – члени збірної команди України. Соревнования ми проводимо в три етапи – субота-воскресіння. Це субота-воскресіння. Проходять соревнования серед юношей і дівчат 2005 року і моложе, і 2002-2004 року. В соревнованиях участвують в общем порядка 100 человек. Представители у нас есть Никополя, Днепропетровска. На цьому турнірі Надя досягла поставленої мети і стала першою у категорії серед молодших. А от Дмитру не вдалося досягти перемоги. Змагання продовжаться найближчих вихідних. Боротися будуть спортсмени старшої вікової групи. Оксана Стешенко, Костянтин Грушко, ТВ5.